Іршавський автовокзал. Жителі району у очікуванні маршрутки розповідають про те, як їздять. У мене є пільгова. Я вам даю гроші до пенсії. Книжка. І вони кажуть, що нічого не даємо, ніякі пільги. Ніякі пільги ми не даємо. А пенсіонери так само старенькі. Повністю за білет платимо. Ніяких пільг, та я орден мав. І пільг ніяких ні. Нема пільги. Нема. Найплатять людям до пенсії, та хто хоче, тот найся везе задар, а хто хоче, та найплатить. Бо є такі люди, що 10 кожний день йде. Що таке, що йде за гроші, та не гонно зайти в автобус. Пасажири маршрутних автобусів кажуть, трапляються совісні водії, які не беруть з них гроші за проїзд. Ці пільгові категорії ми перевозимо безкоштовно. Хто бере білет, хто показує посвідчення. Ну, навіть на умови ті, якщо бабка десь там попросилася, що немає коштів, теж переводимо. У нас немає. То чисто по-людськи, тому що нам не компенсують. Тому що, ну як сказати вам, по рівні, якщо є у бюджеті кошти, значить на цьому році вони, мабуть, не передбачили ці кошти, то не виходить на даному етапі, щоб перечисляти ці кошти, щоб з підприємця, ми, наприклад, заключити договір, щоб можна перевозити пільгові категорії. Начальник автовокзалу відмовився коментувати. Каже, звертайтеся до вищого керівництва. У бюджеті там вона випала, ця норма, не передбачено у законі про бюджет на 2016 рік пільгові перевезення. Ну, я не хочу, щоб мої підвали своє бачення. Є бачення правове, юристів. Будь ласка, звертайтеся до нашого управління. Ми можемо надати інформацію, але за це відповідає облдержадміністрація і райдержадміністрація. Очільник департаменту житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури Закарпатської ОДА Едуард Малєр підтвердив, що жодної копійки з державного бюджету на компенсацію пільгових перевезень на 2016 рік не виділено. Всі пільгові категорії відшкодування перевізникам за перевезення лягли на плечі органів місцевого самоврядування на місцях, а також на районні ради. Виділили кошти для фінансування пільгових категорій населення лише в Ужгороді, Чопі, Хусті та Мукачеві. Але у інших населених пунктах закон пільги не відміняв. Випадки, що водії, не знаючи закони, зобов'язують атошників, учасників бойових дій виходити з маршрутки, пропонуючи тим, що вони їх брати не будуть. Громадянин, який має право на пільговий проїзд, він повинен звернутися з відповідним посвідченням в касу, отримавши квиток. Квиток – це є договір між перевізником та пасажиром. Здійснити посадку і поїхати в тому напрямку, який він запланував. Чи передбачать чиновники кошти на компенсацію пільгових перевезень у бюджеті на 2017 рік, наразі невідомо.